У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо 1». Сьогодні будемо говорити про Національний природний парк Білобережжя Святослава. Заповідник знаходиться на окупованому російськими військовими Кінворському півострові. Тож через обстріли російських військ та спекотну погоду територія парку зазнає величезної шкоди. Як екологи моніторять стан заповідника та як планують відновлювати Білобережжя Святослава після деокупації Кінворна? Про це почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 26 серпня, 915-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Понад 2000 пожеж виникло в екосистемах Миколаївщини з початку 2024 року. Вогнем знищено майже 3000 гектарів. Лише протягом доби 24 серпня, за даними ДСНС, зафіксовано 25 епізодів займання сухої трави, чагарників, очереду та сміття на відкритих територіях області. Також виникла пожежа листяного настилу та сухої трави на території Приінгульського ландшафтного парку та регіонального ландшафтного парку Телігульський. Вогонь пройшов площу понад 42 гектара. На всі випадки забезпечено оперативне та професійне реагування пожежних підрозділів. На жаль, таке реагування неможливе на Кінворському півострові. Ця територія поки що окупована російськими військами, тож заповідники тут зазнають найбільшої шкоди у порівнянні з іншими об'єктами природно-заповідного фонду Миколаївщини. Вигорілі площі на Кінворському півострові збільшуються чи не щодня. Як екологи моніторять ситуацію? Про це розпитаємо заступника директора Національного природного парку Білобережжя Святослава Павла Холодняка. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Павле. То що скажете про ситуацію у заповіднику? Невже ми втратимо цю туристичну перлину Миколаївщини? Ми не побачимо в тому вигляді, якому звично привикли бачити Кінворське півострів. Безперечно, ми не побачимо, але природа буде сама. І якщо закінчаться бойові дії, а ми просто всіма своїми думками про це думаємо, і вже моделюємо, як ми повинні будемо працювати після деокупації. Про чого треба забезпечити все з військовими, тому ми вже вивчаємо військову практику, військову справу, і саме як вони мінують, і як взаємодіє природа і вибухонебезпечні предмети, і багато інших речей, тобто це і ракетне там мастило, вибухонебезпечні предмети, нафтова продукція, важкі метали, фортифікаційні споруди, тобто ці всі речі. І ми повинні першочергово розмінувати, щоб могли працювати міжнародна комісія і фіксувати саме ті наслідки, які ми вже будемо надавати. І потім наші напрацювання будуть братися до уваги, безперечно, і натурне обстеження, і потім вже формуватися саме збитки. Тому що наша головна задача – це чітко фіксувати і зберегти ті дані, які були на Кінворському півострові до повномасштабного вторгнення. Нам треба чітко фіксувати, що відбувається уже під час війни. І потім, що ми отримаємо після цієї, я би сказав, з боку Росії, ганебної, свавільної, екоцидної. Тому що, на превеликий жаль, вони навіть просто як люди. Ну, я не знаю, не до людей, не до рослин, не до тварин. Нічого. Ні до чого живого на цій планеті, так. По-моєму, вони не ставляться з якимось розумінням. Навіть просто так, такими просто людськими якимось якостями. Ну, тобто вони, я не розумію, що те, що відбувається, користуючись нагоди, ну, дитячої лікарні. Так. Тобто, я не знаю, просто в мене немає слів, вони перетинають межу розуміння. Межу розуміння, розсудку якогось, не вкладається в наше розуміння реально того, що невже так можна, невже не можна так ігнорувати якісь ось такі речі, без яких ми не уявляємо суспільство. Вони ж розуміють, що навіть
Аскання, ну, навіть кімбурські пілоти, вони все розуміючи з інших джерел, розуміють, що вони теж там формують типу якісь інші окупаційні влади, якісь парки, типу національні або заповідники. Тобто вони якось так формують. Тобто вони розуміють, що це заповідна земля. Але в іншу чергу, ну, вони, якщо вони це розуміють і так знищують, тому я не розумію, як вони це формують. Тобто воно щось якесь, якась розбіжність. Вони вивозять ті створені до останньої нової. По-моєму, росіяни – це суцільний дисонанс логіки і їхньої поведінки. Тобто вони влаштовують полювання навіть на кімбурському півострові. Вони там в вигляді сафари, там якогось там, розумієте, навіть, грубо кажучи, не тільки на тварин, але і на людей. Просто в мене немає цього. Тобто вони розуміють, вони формують. Значить, вони повинні розуміти, що це заповідна територія. Але в іншу чергу вони нічого навіть не роблять для того, щоб запобігати цій угоді. Тобто вони навіть деякі території навмисно спалюють для того, щоб вони могли далі бачити там, щоб не боятися там випадки наших військових. Тобто вони навіть деякі території самостійно спалюють. Їм просто треба відкрита місцевість, і вони взяли і спалили. Вони їм потрібна відкрита місцевість для того, щоб розуміти, щоб там чергувати, там, або я не знаю, там, як воно там правильно з них все називається. Але ось таким чином вони все відбувається. Mm-hmm. Тобто деякі території дійсно вони за рахунок бойових дій займаються, а деякі території вони навіть самостійно спалюють для того, щоб їм було чіткіше і видніше, тому що воно ж північна частина кімбурського півострова, це планева система, це очерет. Ну, вони ж бояться, що не дай Бог десь там. Так. І вони саме частини теж бояться, і просто її спалюють, щоб воно було їм видніше, як то кажуть. Ось такі речі. На превеликий жаль, катастрофічні наслідки. Вона порушена екосистема в цілому. Лівобережної частини Херсонщини і Миколаївщини, в частності. Вона повністю порушена. Вона не може там, навіть якщо ми деякі частини... Тобто це комплексний підхід буде. Післявоєнний комплексний підхід – це будуть... розроблені сучасні вже з тими всіма критеріями, з тими всіма наслідками, з тим всім досвідом будуть розроблені саме дії відновлення цієї території, щоб запобігати саме пожежам, тому що це, як виявилося, дуже важливо, як потрібно це робити, тобто вже деякі практики європейські. Також відновлювати деякі території не будуть відновлюватися, тобто це буде, що і було там, степові більше місцевості, а деякі будуть відновлюватись також і за рахунок штучного насадження рослин. Ось таким чином. Головне це деокупація і розмінування, тому що розмінування дуже важливо. На превеликий жаль, тому що саме кімбурський поострів завжди славилося туризмом і величезною. І навіть із за кордону приїжджали до нас на кімбурську косу. Так, велика кількістю пляжів, відпочинку лісу. Первозданна природа завжди, так. Так, ліс і через 20 метрів зразу море, тобто такі несумісні речі саме для нашої степової частини нашої країни. Ось за цим плавався кімбурський півострів, цим він приваблював туристів. Ми будемо все робити, щоб в подальшому, хоча б розумівши, що так рослинність не самовідновлюється швидко і повинен бути час навіть після пожеж певний час повинен пройти, тому що навіть відновлювати, я думаю, що
должна земля відпочити від цієї війни років 5. Вона повинна навіть трішки відпочити, тобто певні процеси пройти цієї землі. Зразу відновлювати навіть це неможливо. Тобто, я думаю, років 5 буде розмінування, земля повинна відпочити від усього. Ми повинні обстежити всю територію з усіма аналізами ґрунтових, водних, повітряних, відновлених, пожежних. Тобто проведеться великий спектр дій і аналізів. Буде підрахована збитковість чітко. І потім вже буде відновлюватися. А на сьогодні яка? Про яку суму йде мова вже на сьогодні відома? Чи поки ще про суму не йде мова? Я вам хочу сказати, цифри, які зараз фіксуються, стосуються збитків, вони попередні. Вони вже вираховуються в мільярдах гривень. Але це попередні цифри, і вони, на превеликий жаль, ніякого підґрунтя під собою немає. Тобто треба натурне обстеження. Тобто за рахунок фіксації ми зафіксувати ці пожежі можемо, але натурне обстеження, саме фіксація, фото, фіксація, натурний аналіз цієї території і саме залучення міжнародної комісії, він буде тоді фіксувати внаслідок чого, коли. Ви ж розумієте, що ми можемо зараз території, а от, наприклад, приблизно 3,5 тисячі видів комах, там навіть внутрі. Навіть деякі комахи, топінома кімбурська, яка тільки водиться на Кімбурському півострові. Як ми можемо зараз з твердістю сказати, чи вона зараз там існує, чи її там зараз немає? Тобто це ж фіксація збитковості тваринного світу. Вибачте мене, будь ласка. Також і інші рослини. То певні види рослин, тварин можуть взагалі зникнути з Кімбурського півострова? Вони можуть зникнути, і ми повинні чітко їх зафіксувати, щоб порахувати збитки. Тобто зараз ми фіксуємо територію і фіксуємо за рахунок літописів природи, які у нас є. На протязі 15 років вони збирали. Тобто ми чітко розуміємо, на яких територіях деякі види рослин, тварин перебували, ареали їх перебування. І ми розуміємо, що якщо там фіксується пожежа восени, значить це не так вразило ту або іншу рослину. Якщо це в період анабіозу або в період вегетації цієї рослини, значить воно вплине. Якщо ми вже в натурному обстеженні на цій території не знайдемо цю рідкісну рослину, але деякі рослини, низові, вони відмовляться, і навіть вже не буде помітна пожежа на цій території, то ми чітко пояснимо міжнародній комісії, науковцям різних напрямків, що чому, в який наслідок з цієї території зникла ця рослина. Тому що були пожежі такою-то періодичністю, при таких-то умовах, при таких-то підставах. І ця рослина, на превеликий жаль, зникла з цієї території. І ця збитковість, вона буде збільшувати і збільшуватися. За рахунок тваринного світу, за рахунок рослинного світу, за рахунок штучних насаджень. Тобто, відверто кажучи, по тим даним, які нам надала ДБЛІСи Україна, це приблизно від трьох мільйонів до 4,5 мільйонів дерев постраждало. Тобто, якщо ми зробили розрахунки, ви розумієте, що таке розбіжність 1,5 мільйона. Ну це, вибачте, не була. Це величезні, да, цифри, звичайно. Це не дуже серйозні такі підрахунки. Тобто, оці всі речі ми зараз повинні займатися і спрямувати свою увагу саме аналіз, який в подальшому дасть скласти цей пазл до кучі і дати розуміння, що відбувалося на протязі цієї війни з цієї території. Оце саме важливе, тому що вся велика купа інформації, тобто пожежа ж не буває там 10 на 10, вона має хаотичність, вона накладується на іншу пожежу, на іншу територію пожежі. Друга пожежа накладується на цю і ту територію. Тобто, вже ось в цьому трикутнику деякі пожежі відбуваються на той самій території 5 разів, а деякі
два рази. І тобто вся ця аналітика на рослини тваринних світ, вона впливає поріз. І от ми оцю всі речі ми робимо, щоб в остаточному вигляді було розуміння, що відбувається на нашій території. Оце саме головна наша мета. Злочини екоциду будуть розглядатися в міжнародних судах? Так, звичайно, вони ж не будуть ми ж не будемо притягувати Російську Федерацію на рівні нашої держави. Ну, вибачте, будь ласка, тільки на міжнародних судах це буде залучення міжнародної комісії, яка буде підраховувати збитки, і вона буде до уваги брати саме інформацію, якою займаємося ми, і саме за допомогою тої інформації, яка була, вона буде братися до уваги. І вони вже будуть фіксувати, тому що вони те, що у нас були певні консультації, тому що вони навіть зараз наша держава хоче змінити певні речі, що саме внаслідок війни воно відбувається, а не внаслідок або іншої, або з другої сторони. Тому що тобто це чітко треба зафіксувати, що це саме війна вплинула на це, так? Так, саме війна, тому що розуміючи, що на Кімбрському півострові деякі пожежі відбуваються і внаслідок бойових дій від Збройних сил України. Ви ж розумієте, що вони туди влучають і саме буває за рахунок цього пожежі. Але з іншого боку, яким чином протидіяти, вибачте, будь ласка, тим обстрілам, які відбуваються на праву частину, ну, взагалі, Дніпробузького лимана і Дніпра. Ви розумієте, що це ж і це зараз наша держава співпрацює з іншими державами, Європейським Союзом, є ООН і інші організації, щоб саме змінити, що внаслідок війни ці речі відбуваються. Так, що саме першою причиною є російська агресія. Так. Це сучасність війна, взаємодії таких вибухонебезпечних кабів, там ракет. Інших видів озброєння. Тобто таких речей раніше на цій території взагалі не відбувалося. Заступник директора Національного природного парку Білобережжя Святослава Павло Холодняк був з нами на зв'язку. Дійсно, такого масштабу екоциду, з яким стикається зараз Україна, жодна з країн ще не знала. Через варварські дії окупантів природа теж страждає. Тож Росія має відповісти і за ці злочини, злочини екоциду. А Кінбурн обов'язково відродиться. Ця земля має магічну силу. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.